Сьогодні я приїхала в епіцентр, мені потрібно купити кран. Тобто ми з вами подивимось відділ сантехніки. Також я загляну в відділ квітів. Завжди цікаво подивитися, бо це так зворушливо виглядає і завжди хочеться подивитися квіти, при тому, що в мене так їх багато, але все рівно я не можу заспокоїти, щоб не зайти в цей відділ. Але я зайшла не так просто. Я купила землю для пересадки своїх фіалочок. Їх в мене дуже багато. Я хочу скомпонувати їх по 3 штучки в один горшик, щоб це так виглядало як композиція. І почну з відділу таких мілочовок. Скоріше за все, це було підготовлено до Дня закоханих. І ці стелажі ще стоять, їх можна розглянути, вони приваблюють. Ось ці штучні квіти виглядають непогано. Не знаю, як виглядає це саме на відео, але так в житті виглядає реалістично. Але, в принципі, намагаюсь, щоб було менше речей, але подивитися завжди приємно на такі речі. Ось такий ведмедик дуже приємний, тактильний був. Іграшок багато залишилось. І все так з'єднано такими групками. Все, що люблять дівчатка. Такі дзеркала, свічі. І також я зайшла, там є спортивний відділ, окремим магазином зроблений. І я дивилась для чоловіка футболки білі. Це саме час, в принципі, придивлятися, бо літо вже не за горами. Можна вже дивитися. І я вам зараз покажу, яка з цих футболок ми раніше купували і була найкраща. Ціни немаленькі за одну футболочку. Ось ця за 1183 гривні. Вона ідеальна. Ціни підскочили. Це замітно. Мені здається, що така футболочка коштувала 700-800. А зараз, звичайно, просто неймовірні ціни. Трошки подивлюсь спортивний відділ. Там є інколи термобільйоми брали, мені здається, 2 комплекти. І саме зараз я хожу, в принципі, шукаю термобілизну. Я забула її зняти, але подивилася, ціни немаленькі. Мені здається, що цей пункт можна дивитися в секонд-хенді. Багато термобілизни буває в секонд-хенді, і тому це такий пункт, який може бути. І також показую вам кросівочки Adidas. Ось така лаконічна. Отакі в мене. Але чомусь мені здається, якби грубіше вони виглядають. Можливо, за рахунок того, що вони шкіряні або штучна шкіра. Одна пара взуття Adidas в мене є. В принципі, мені хочеться різних кольорів. І чорні, і бордові. Я би, в принципі, купила кожного кольору по штуці. Чомусь мені подобається, як на ножки вони виглядають дуже класно. І ось така чоловіча куртка була в відділі для чоловіків. Ціна, в принципі, адекватна. Але вона така яскрава, мені дуже подобається. І переходимо до садової меблів. Трошки хочу показати, хоча в мене немає свого частного будинку, але не знаю чому, але мене приваблюють такі столи. Можливо, я уявляю, як я знаходжусь в своєму садочку, в частному будинку. Хоча ніколи я не жила, що не жила, до 1,5 років я жила у тата, або до 2,5 років саме в частному будинку. Але я цього не пам'ятаю. Але, можливо, якимсь чином це відчувається і, в принципі, могла би я розглянути в таких мріях, що я проживаю саме в частному будинку, коли в мене є садочок, басейн. Мріяти можна завжди. Чому ні? Можливо, це так і буде, хоча, мені здається, це дуже-дуже важко обслуговувати територію, садочок, огородик, я не знаю, але навіть коли ти маєш хоча б навіть невеличкий басейн, це все потрібно
чистити, ухажувати, щоб вода не зеленіла. Мені здається, це просто вища технологія, я не знаю. Але коли ти уявляєш, що ти просто сидиш в такому креслі, і це, можливо, приємно. Ну і нарешті ми приходимо в відділ квітів. Я просто не могла зупинитися, їх розглядати. Вони неймовірні, такі весінні вже позиції, яскраві, насичені. Я намагалась вам показувати і квітку, і ціна, яка зараз стоїть. Можливо, ви зацікавлені і сходите щось, можливо, купите. Людей дуже мало, на жаль, тому я, в принципі, не уявляю, як тримаються такі величезні магазини, за рахунок чого. Дуже шкода, але економіка, я думаю, що дуже сильно страждає. Тому купуємо, якщо є бажання, якщо ви квіти полюбляєте, то чому ні. Дуже давно я не була в магазині «Ваш сад», який знаходиться на Французькому бульварі. Коли я там буваю, я завжди заходжу в «Ваш сад» і знімаю, і також купую якусь квіточку. Але що саме, в який момент мене напружує покупка квітки з таких магазинів, що ти з квіткою можеш принести якусь живність, і вона може поселитися на ваших квітах інших. В мене так вийшло, коли я мріяла про мірт, про лімон, і які в мене з'явилися з такого типу магазину, і в мене з'явилася щитовка, квітів в мене багато, вони навіть вище мене. І з таких квітів спробую ще подолати цю тварюку. Вже більше 10 років в мене щитовка, я нічого не можу зробити. Коли мені здається, що я вже все поборола, я все рівно десь дознаходжу. Ось такі рослинки були підготовлені до Дня закоханих. На жаль, ніхто не купив. Ціни не маленькі, це звичайно. Там закладені і горщик, і сама квітка, і ось це серденько. Це все зрозуміло, але, можливо, на ці квіти рано чи пізно будуть знижки, хоча ні. Ще попереду 8 березня, можливо, ще на ці свята куплять. І також вам хочу показати, що дуже багато вже є насіння, яке можна посадити в своєму садочку, але ми продовжуємо з вами дивитися рослинки, яких багато було в цей раз. Мені здається, навіть більше, ніж ті рази, коли я знімала. Можливо, це мені так тільки здається. Зім'я кулькас, ось я вам його зараз показую, його можливо виростити просто з одного листочка. Просто ви його залишаєте підсихати, потім втикаєте в землю, і краще побільше таких листочків, і з'являється таке корінце, такий шарик, і потім... А і ось ця квітка в мене була в дитинстві, тому так давно не бачила тієї квітки, ось фіолетова, яка промайнула. От точно така була. Все рівно бачиш якусь квіточку і поринаєш в ті роки, коли в тебе була. Шифліра ось така незвична, але ціни такі, да, досить дорого. Дуже не розженешся. Але подивитися, чому ні. Я зараз ще розберуся зі своїми фіалками, бо скоро період цвітіння, і мені здається, якщо я пересаджу в свіжу землю, обновлю, і буде дуже красиве цвітіння, коли буде в мене цвісти, можливо, я не забуду і вам також покажу. Ну, а зараз пропоную подивитися квіти.
Дуже багато орхідей. Орхідеї – це така квітка, мені здається, дуже легка в тому, як ви за нею ухажуєте. В принципі, дуже рідко я підкармлюю. Раз на тиждень заливаю теплою водичкою, щоб вона постояла, потім достаю, і на цьому все закінчується. Я тільки насолоджуюсь квітами. Саме головне знайти місце, щоб було світло, але не пікуче сонце. Бо зараз вже з лютого місяця починає вже бути більш активне сонце, і потрібно бути дуже уважним. Не пропустити оцей момент, коли можуть обпіктися листячка. Ну і нарешті я дійшла до горщиків. Також їх дуже-дуже багато. Хочеться вам все показати, все, що було. Красиві горщики, ну і нарешті земелька. Я взяла саме для квітучих рослин. І взяла 2 упаковки, але забула купити дренаж. Подивлюсь, може я вискочу, ще докуплю дренаж, а можливо просто буду саджати не сьогодні. Це не встигаю все рівно зробити, але потрошку моя рутина пришвидшується. Я вже зібрала речі, які я можу віднести в жовті контейнери, які більшість знаходяться в Кадорі. Там є такі контейнери, де можна винести текстиль. От знову набрала немало так текстилю, речі, які маленькі або вже зношені. Там є речі, які пропонують для біженців. І також деякі речі, там рушники, одіяла, якась постільна білизна, вона йде у приюти для собак. Місця, де собаки, тварини знаходяться, і там також потрібні теплі светри, ось такого плану, то завжди можна туди віднести. І показую вам, скільки багато насіння. Мені здається, не завжди насіння продається, а саме в цей час, коли починаються вже посадки або підготовки. Хто в цьому розбирається, я думаю, ви знаєте, коли вони продаються. Я думаю, що маленька така колекція в них, різних фірм. Я намагалася розглянути, інколи купую зелень і саджаю в горшки. Ну і садові меблі все рівно мене не відпускають. Такий віночок ще висить, дуже мило це виглядає. Ну і йду нарешті в відділ сантехніки, нарешті я до нього, можливо, дойду. І попадаються мені на шляху ще бігові доріжки, хоча я бігову доріжку вибрала, але фірма інша. Хочеться вам все рівно трошки показати, що є. Як бачите, людей дуже-дуже мало. На жаль, але це так. Ось знову я повернулася до цього відділу з мілочовкою. Ну і також посуд. Я ніколи не можу пройти повз. Мені все рівно хочеться підійти ось до цих вітрін з посудом, з тарілками, з бокалами. Не знаю, напишіть, хто ще такий самий. Мені здається, жінки більшість підходять до цих відділів, просто вдохновитися, як воно накрито, як сервіровані столи, посуд. Люблю все рівно розглядати. Не все відповідає тим вкусовим предпочтенням, що я полюбляю, але більшість колекцій мені все рівно подобається. Такі лаконічні, стильні. Ось я вам бокали покажу. Потім трошечки пізніше ще покажу бокали. Не могла не зняти, бо там великий був вибір. І ось ці такі мілашні з такою кайомочкою. Класно виглядають. Не знаю, як в використанні. Я, в принципі, предпочитаю такий посуд, який можна поставити в посудомойку і не думати, що там може щось пошкодитись. Ось ці золотисті візерунки, якісь там окантовки. Мені як можна простіше в уході, бо хочеться якось себе розгрузити,
Бо посуд це постійно, прибирання це постійно, стірка це просто ті пункти, які взагалі не закінчуються. І ось ця собачуня, яка була на початку цього відео, також була ось в відділі посуду. Класний посуд, такий неординарний. Ось тут більш лаконічні такі форми. Дуже класно виглядає. Ось ця вазочка така немаленька, вона була така скляна, незвичної форми, така акцентна. Не знаю, на що її можна розраховувати. Цукерки ми і так поїмо тихенько, щоб ніхто не бачив. І побільше, як в дитинстві, да? Поки не з'їси, не встану. І ось я вам показую різні бокали. Це якась одна фірма. І навіть деякі позиції були на знижці. Ну і трошечки ламп. Все, що мені попадалось, я намагалася вам показати. Можливо, хоча зараз так багато чого можна замовити на тему, що, в принципі, ті ж самі позиції можуть бути, але потрібно почекати. Звичайно, на тему так швидко не прийде, але щось приходить. До речі, прийшло мені замовлення з тему, ну я щось навіть не знімала, вже все порозтаскувала по квартирі, не знаю, чи я щось зніму, не можу сказати, бо майже все я поставила по місцям. Вже. Ну і нарешті відділ сантехніки, приїхала саме купити кран на кухню, який в мене протікав, і я вже замовляла 2 деталі, і по ітогу нічого не підійшло, ні ключ, який замовляла, ні фільтр, який замовляла, він не підійшов. І по ітогу ми приїхали купляти кран, і що ви думаєте? Ціни стали більше, і це ще, можливо, не кінець. Тобто цей кран був на 1000 дешевше. Приїхала купити, коли вже не 6, а 7. І за 7 я його купила. І навіть поставили вже мені кран. І що ви думаєте? Перепутана гаряча з холодною, чомусь там, де зараз тече гаряча, чомусь напор єлі-єлі-єлі. Чому так відбувається? При тому, що новий кран, мені здається, яка різниця, в принципі, холодна чи гаряча, в чому може бути помилка, я не знаю, чи будемо визивати сантехніка, чи будемо щось робити самі. Дуже важко спрогнозувати, як це буде відбуватися, але важко використовувати, коли зима, і використовувати холодну воду якось не дуже сильно хочеться. Хочеться все ж таки мити теплою водою. Ну і показую вам на виході, на вході. Я чомусь на вході не помітила, а коли виходила, ось таке серденько підготовлене до Дня закоханих, воно ще стояло, і також українські кольори українського прапору, він так вписаний в цю композицію. Тому хочу вам показати і трошечки додати вам настрій, ну і показатися самій, хоча б трошечки у цьому відео. Все купили, що ми хотіли, і можна їхати далі, їхати додому. І купила мусорне відро, тому що попереднє я купила, воно мені чомусь не подобається. Я купила точно таке відро, яке в мене було до цього. І зараз вам ще покажу трошечки вулиці. Це я була в той день в секонд-хенді. Відео цього дня в мене вже знято тиждень тому, але чомусь не можу ніяк змонтувати. Щось є завжди, що робити. І ось вам показую, як я поверталася з секонд-хенду. Я була в магазині «П'ятачок». І повертаюсь просто дворами і показую вам трошки вечірнього вайбу одеських вулиць, дворів, посілку Котовського. І ось такий сьогодні двір. Мені здається, я в цьому дворі інколи знімала. Ось я підходжу до вулиці Заболотного. І ось такий перехід яскравої підсвітки. Навіть зараз цієї підсвітки радієш, бо не завжди працюють фонарі.
Завжди з собою ношу фонарик, який можна вцепити на лоба і собі йти і десь не впасти. І машини підсвітлюють, і будинки підсвітлюють, і навіть ось рожевий колір у когось підсвітка для квітів. На все звертаю увагу, всьому радію все, що бачу, і намагаюсь жити просто своїм життям, з насолодою сприймати те, що я бачу, і намагатися просто жити. Пока! Ще побачимось!